Перші 1170 доз вакцини Pfizer доставлять на Кіровоградщину наступного понеділка. Про це повідомили в облдержадміністрації. Препаратом планують щепити маломобільні категорії людей. За кожним з пацієнтів забронювали 2 дози вакцини. Вводитимуть їх із інтервалом в 3 тижні. Відповідно до умов зберігання, всю партію препарату мають використати протягом 5 діб. Після того запаси вакцини поповнюватимуть кожні 5 днів. Спеціальних холодильних камер для зберігання препарат не потребує, зауважили вода. В регіони вони будуть доставлятися звичайними спец транспорт, там це рефрижератори, які можуть зберігати в холодильному температурному режимі вакцини. І далі, після того, як вони привозяться в регіони, вони протягом 5 діб зберігаються в звичайному температурному режимі плюс 5, плюс 8, для того, щоб відтаяла вакцина і була придатна для використання.